Мусульмани вважають Мухаммеда останнім пророком Божим на землі, тож його народження вважають відчиненням дверей до раю. Золотий ключ від них вірять сповідники ісламу в моральних принципах Корану. Тому закликали всіх присутніх показувати приклад високої культури та моральності. Сьогодні ми збираємося і хочемо донести до місцевих жителів, до України, про те, хто такі мусульмани, хто такий пророк Мухаммед, до чого він закликав і до чого закликаємо ми у своїх поглядах і відношеннях до своїх друзів, до своїх знайомих і до всього населення українського. Ми запросили громадські організації, ми запросили представників інших нацменшин. Маулід – це святкування дня народження пророка Мухаммеда, яке відзначають 3-го місяця мусульманського місячного календаря. І завжди воно супроводжується веселощами. У Хмельницькому проживає вже близько 5 тисяч мусульман. Приблизно ще стільки ж сповідують іслам і в області. Ми від душі поємо, і, звісно, люди це сприймають, і по причині цього люди можуть і підійти, і спросити, і узнати, і потім інтересуватися. І це, звісно ж, радує нас, і улыбки, які визвані по причині нас, і ми стремимося ще більше робити во благо українського народу, тому що ми українці. Національностей много, а в ісламі нету національностей. В ісламі тільки добро, і ми вам желаємо добра. Представник Духовного управління мусульман України наголосив, що головне в діяльності вірних пророка – це культура і моральність. Владислав Васильчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.